Президент України Володимир Зеленський, вітаючи українських спецпризначенців на Житомирщині, зазначив, що перевага сил спеціальних операцій не в кількості, а в якості та високому рівні знань і навичок, помножених на патріотизм. Це п'ята річниця створення ССО. І рівно 5 років від появи вашого професійного дня. Щоб дати об'єктивну оцінку цим рокам та вашому значенню для нашого українського війська, я хочу змінити і доповнити один дуже відомий вислів. Складні часи народжують сильних людей. А надзвичайно складні часи народжують сили спеціальних операцій. Президент окремо відзначив героїзм воїнів Сил спеціальних операцій, а пам'ять загиблих присутні вшанували хвилиною мовчання. Виступаючи перед присутніми, глава держави зауважив, що у 2020 році сили спеціальних операцій першими перейшли на типову структуру штабів армій країн НАТО і тісно співпрацюють із партнерами в формі взаємних візитів, тренувань, обміну передовим досвідом. Водночас окремі підрозділи повністю інтегровані із силами ССО НАТО. Наступним і надзвичайно важливим етапом розвитку ССО має стати реалізація двох нових законів, що були внесені мною до парламенту як невідкладні і ухвалені конституційною більшістю. Це закони про основи національного спротиву і збільшення чисельності Збройних сил України. Створення системи національного спротиву в Україні є потужним сигналом всім, що наша країна буде оборонятись, не допустить подій 2014 року, і що захист України для нас – це наша всенародна справа. Президент додав, що закон про основи національного спротиву передбачає комплекс важливих заходів, які мають на меті розвиток територіальної оборони та руху опору, впровадження системи підготовки населення до національного спротиву. В присутності військових президент України підписав обидва закони. Я з радістю підписую їх, ці два важливих закони, для нас, для України, для нашої героїчної армії, саме тут, саме в цей важливий ваш професійний день. Дякую. Володимир Зеленський також привітав з призначенням і представив нового головнокомандувача Збройних сил України генерал-майора Валерія Залужного, начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Сергія Шапталу та заступника головнокомандувача Збройних сил України Євгена Мойсюка. Відповідні укази про призначення президент підписав напередодні. Вітаючи українських спецпризначенців, глава держави відзначив їх досягнення у справі захисту батьківщини і з нагоди професійного свята вручив державні нагороди. Воїни Сил спеціальних операцій представили президенту України демонстраційні дії авіаційного компоненту та групи спеціальних операцій з елементами десантування з літака, а також груп спеціальних операцій, підрозділів руху опору та авіаційного компоненту з елементами евакуації після успішного виконання бойового завдання. Також президента ознайомили із сучасним озброєнням і технікою військових частин Сил спеціальних операцій Збройних сил України, тактичним операційним центром і Центром інформаційно-психологічних операцій.